Айо! Ви на Коко-Лайфі. І сьогодні у нас буде супердрайвове та щире відео від команди цього каналу. Як ви, мабуть, здогадалися, ми трошки не профі, але досить цілеспрямовані початківці. На початку була ідея і ще бажання. І ось, що це все вилилось. Тож сьогодні в цьому відео Денис розповість коротко, як все починалося. Таня розкаже про суперстав, який своїми подоланнями та хардворк просувають наш канал і великі ідеї, які ми несемо через це відео. Еліша поділиться про процес підвищення якості контенту. Поліна покладе вас на лопатки своїми смішними та емоційними фейлами, а на десертик у нас буде Ліза, яка розповість про наш крутий ребрендинг. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал, натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі новинок на каналі і шертеся відео з друзями. Так ми зможемо ще більше молоді надихнути на зміни. Тож, поїхали! Наша конечная цель – это наше изменение, новые люди, новая культура, новая Украина. То есть образование должно непосредственно влиять на реальную жизнь человека. И тогда мне осенило, что плодом образования НВЭД должны являться сами участники НВЭД. То, как мы строим взаимоотношения, то, как мы живем вместе, коливинг, то, как мы работаем вместе, коворкинг, то, как мы вместе отдыхаем, кочилинг, то есть то, как мы вместе создаем новую культуру. И так появилась идея создания канала Коко-Лайф. Вот. А вообще о нашем образовании НВЭД можно узнать чуть больше в нашем трейлере канала, который сейчас появится в правом верхнем углу. В нашій основній команді зараз 7 людей. Це Жанка, Денис, Єлисей, Ліза, Поліна, Надя і я. Ось, іще раніше допомагали Крістіна, Максим, Віка і Люба. Ви їх могли бачити в попередніх відео. Кожного тижня ми разом проводимо планування, обговорюємо нашу роботу за тиждень, які були плюси, мінуси, труднощі, що можна покращити, і плануємо роботу на наступний тиждень. Я сам трохи розбираюсь у кіновиробництві, вчився в універі цього направлення, проходив освітні курси. Але ясно розумів, що до того професіоналізму ми прийдемо не дуже скоро, оскільки у більшості команди ні розуміння, ні досвіду командної праці в цьому не було. У нас все починалося з ідеї. І наш стиль на початку був «Just do it». Ми ставили дуже прості цілі, 3 відео в тиждень про нас та чим ми займаємось. Підхід, стиль та подача були вільними, від душі. В той час ми займалися творчістю та пошуком гарної програми для монтажу, освітніх матеріалів по монтажу, розвивали дикцію, проводили групові освітні заходи на ці та сценарні теми. Змінили дизайн каналу та дійшли до 3-го типу обкладинок. Почали вести табличку результатів, склали ЦА та почали збирати ідеї відео та будувати контент-план. Почали більше піонерити піар. Тоді, особливо я, непогано так тренував терпіння та об'єктність Максима, Жанни та Тані. Коли треба було записувати дубль за дублем через якийсь недорахунок чи монтажу своїми порадами, розпочалася війна. Тоді ми почали ще більш запрошувати та задіювати наших студентів у відео і випустили понад 20 відео на тему війни. Наша команда збільшилась та сформувалась. З'явилися пазли, котрих дуже бракувало. Та відбулися якісні зміни у всьому. Створення та структурування контент-плану і всіх матеріалів, написання сценарію, створили повноцінний брендбук та методичку по кожному етапу створення контенту. І створили фан-бейс в Телеграмі. Я расскажу про такие сложности, проблемы, с которыми сталкивались. Да, такие самые эпичные места, когда, что-то происходило, что-то шло не так. Наверное, самая яркая история — это когда ты монтируешь видео, вкладываешь в него 5 часов, такое все, там каждый досконально просто вырисовываешь там каждую вообще строчечку, текст. Да, потом такой думаешь, так, не хватает памяти в телефоне, надо почистить память, скинуть старые файлы. Скидываешь все на ноутбук, и у тебя как бы весь каркас, вся база, все твои видео, которые ты там по кусочкам нарезал, по секундам, они все слетают с твоего проекта в монтажере. Вот, и ты такой думаешь, yes, я так ждал этого. Вот, да, это такой самый эпичный, наверное, момент, и он происходил со мной 3 раза.
3 раза я монтировала видео по 5-10 часов, и в результате, да, перед тем, как сохранить его, я его удаляла, и потом очень страдала от этого, да, было очень больно. Как бы от того, что ты как бы не делаешь свою работу, потом последующие, они тоже не могут сделать свою работу, и это такая подстава на уровне всей команды, и ты такой... Да, еще самое эпичное, когда мы записывали видео шеринг, да, как мы отдыхаем на каливинге, и, соответственно, да, можно, кстати, посмотреть это видео на нашем канале, вот, там как раз и показана наша, в общем-то, вся комичная ситуация, потому что мы отсняли видео, но снимали его, никто не стоял за камерой, просто поставили камеру и не обратили внимания на то, что очень мало памяти, я не обратила внимания, вот, я думала, нам хватит, вот, и в результате... Видео остановилось на половине, и где-то минут 20 мы просто разговаривали, ничего не записывалось, и поэтому у нас материала не было отснято, то есть мы потратили на это время, силы, энергию, все это рассказали, показали, и в результате не было вообще никакого материала. Все это было впустую, и пришлось потом переснимать заново, вот, но не с людьми уже, а просто рассказать самостоятельно. Да, но самое все-таки, да, эпичное это то, когда ты делаешь видео, а потом его удаляешь. Наверное, с этим сталкивались все. Да. И также, конечно, эпично, когда ты подбираешь миллиард часов музыку, самую ту, самую идеальную, самую классную, а потом, оказывается, все-таки на нее есть авторские права, и на Ютубе она будет, в общем, на это видео будут жаловаться. Это очень обидно. Почему? Но очень классно, что у нас вообще такая команда, что когда ты опаздываешь или что-то делаешь, ну, конечно, подгоняют, да, но очень часто... Оля, идем. Получается очень классная команда, потому что все-таки они прощают меня за эти ужасные действия, вот, и за иногда такую вот безалаберность, вот. Ну, короче, просто иногда мне не хватает оперативной памяти в голове, чтобы продумать эти моменты, но классно, что можно потом на этих ошибках учиться. Моєю основною ціллю, моєю метою основною було те, що коли нас бачать в рекомендаціях, нас мають запам'ятовувати. І саме в цьому нам допоможе ребрендинг, саме в цьому він нам і допоміг. Ми випрацювали свій особистий стиль, свої кольори, свої шрифти, те, як ми взагалі презентуємо матеріал, яка наша мета каналу. Тобто ми розбиралися з цим всім, а ми далі це все проносити у контенті і додавати як і підписників на канал, так і просто слідувачами нашого руху, тим, хто нами цікавиться, і тим, хто дійсно поширює і розглядає наші ідеї, як і свої особисті. Цей ребрендинг ми провели насправді дуже швидко. Це був тиждень, коли ми це все зробили. На тижні ми вирішили. Я запланувала відразу наступну зустріч. На цій зустрічі я підготувала питання і презентацію, по котрій ми працювали. Члени команди просто відповідали на запитання. Тобто я питала, які емоції ви хочете, щоб викликав канал, а що ви хочете, щоб він несе, а що ви особисто несе в своєму житті. Тобто ми відтворювали від особистості команди цей канал, відображаючи всю ідею Інвет. І саме цим, тобто, ми складали таке, як загальне враження. Це була моя задача, тобто перетворити емоції на кольори, додати в ці кольори певний сенс, котрий хочемо нести, розглядати це все. А далі у нас було, взагалі на зустрічі, як було, у нас, по-моєму, 4 години зустрічі в цілому було, і ще десь 8 годин моєї особистої роботи, коли ми пахали. Далі у нас був створений брендбук, ми це все красиво запакували, відразу розмінили. Запустили пост у Інстаграм, у Телеграм. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Ми тут стільки вкладаємо, що це жесть. І на нас не забувайте, будь ласка, підписуйтесь, тому що це реально важливо. Бачите, скільки тут роботи. І це лише один ребрендинг. Ви уявляєте, скільки роботи йде над кожним відео. Якщо чесно, це дуже багато. Ось. І взагалі над контент-планом ми так пахаємо, що ви б собі уявляли тільки. Кожному тепер дуже важко це втілювати. Потрібно слідувати дедлайну, потрібно пам'ятати про супербагато вставок по монтажу, потрібно реально над ним сидіти дуже довго і працювати над якістю відео. Але ми це все робимо, і в команді я бачу найбільший розвиток і потенціал. Тобто я бачу цей ріст, я бачу це щастя крізь сльози. І вони не завжди реально від радості йдуть. Але в цьому я бачу найбільший ріст, аби створювало не просто щось, що буде цікаво. Ми створюємо те, що змінить, а люди змінюють це все. Змінюють цю країну і цей світ на краще.
Дякуємо, що були з нами та додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та діліться цим відео з друзями. Па-па!